Ну тоже с Артемой, то, блядь, и вожжо, и Ранкове, какое-то и здание, блядь. Ёбку или вели, Ольга, тебе? Ну, Езус, так, я тут вожжо, я ж тогда. Ранкове. Шумарсюху, я. Ранкове? Курва, рейтинг, мертвый. Ранкове? Ранкове, вожжо, и два, дальге. Не, че тут бобу Ира, бед, ёс нори гивенти. А гивенти, оле, Дурєєво, що любив, ну, бля, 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 нахуй, ну, духе, бра, юс, я у ній, герей, по цьому з гіранема стих просіля, там. Аж до бару з кабін, сокольки лахудра, здоруха, бля, смерденча, кошмар, годин туора, бля, слава. Че вена здаліка? Андрес здаліка, нямана, ангелка, а ще всі жіна, бля. А тєйсю, прадєсю, за геральдалецьким субоба гілян. Боби, герей, бля, бібес, приветос, нахуй, я шкодні, не хочу, бобу, то все стилю з гіранема. А не? Йо, і по шамжус, ну, тягу мана. А, здорово, тобі будь бібіс привєсу, не? У нього, паскуй просидєс, ну, вейна, курвасі, і пардотуля, блядь. По маті у жолі доснав, я сача їм кали, кей не доли, кинуч. А йди твой, блядь, дітри, тусачі. Але куди? Женейка мама, чава, мусу, шо йди тула, сьо посяга, блядь. Я у дірас турецьку пірку. А не? Йо, прогидам в Заляцьким пусме, тетяра, сакис, сусипикси, валь нахуй ще. А виса стався в Ельяка швабры. Ты уж это далеко гиранем от семейки. А не? Не реки, не кодос, гиря у спринг, супир мукасина, блядь, ищи круто. А не? Йо. Ой, блядь, кей туш, блядь. Кака? Герой, да ему нахуй. Ты кур ворой, ты варишь еще не ранковый мертв, не? Да ладно. Ты вожжой, да? Вожжой, не? Ха-ха-ха. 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 Ха-ха-ха